Слава Україні, товариство. Ну, чесно кажучи, вже дістав той срач в соціальних мережах щодо обмеження консульських послуг для громадян України призовного віку. Коли ви отримували паспорт в 16 років, то ви, напевно, мали читати і знати Конституцію України, в якій передбачені і права громадян України, але й обов'язки громадян України. Якщо ви так дуже зараз верещите моє бажання, нестримне бажання захистити, користуватися правами, то, будь ласка, не забувайте про те, що крім прав є ще й обов'язки. І перший обов'язок – це захищати свою країну, захищати свою батьківщину. Тому припиняйте той весь срач, який ще й поширюється московським ІПСО. І пам'ятайте, що Конституція, тобто основний закон для кожного громадянина, це не тільки права, але першочергово це також є і обов'язки. Обов'язки, яких треба дотримуватися, яких треба виконувати. В будь-якому випадку я переконаний, що все це перемелиться. Той, хто має служити і віддавати свій священний обов'язок перед країною, перед своєю родиною, перед українською нацією, він це зробить. І спільно разом ми поженемо московитів, цього одвічного ворога зі святої української землі, і обов'язково переможемо. А наша перемога – це розвал Московії. Москва впаде. Слава Україні!